Друзі, всім доброго вечора! З наступаючим Новим роком! Прямий ефір з Наметового 2! На відміну від наших можновладців, президента, які роблять відео в записі, ми вирішили зняти пряму трансляцію, щоб своїми словами, експромтом поздоровити та звернутись, зробити реверсне звернення від народу до президента, гаранта Конституції. Тут нас небагато, нас троє, але ми в тільняшках. Ігор зі Львовського, Едуард з Чигирина та я, Павло, з 31-го Еврики. Святкове слово надається Едуарду Чигирин, ветерану АТО, що провів безліч ночів чергування в Наметовому, охороняє патріотику. Ну, Едуарде, тобі слово. Шановні інвесторки і інвестори, бажаю вам міцного здоров'я. Скажу, що у нас з вами є визначена мета. Ми знаємо свої завдання. У нас з вами є чітка позиція. У нас з вами шалений потужний людський ресурс. Ми з вами переможемо. Я глибоко переконаний, що ми досягнемо нашої загальної мети. Ми заселимося в свої квартири. Це тільки питання часу. Будьте здорові. Дякую. Ну, добавлю пару слів. Не хочеться політизувати наше звернення, ну, але ж як ми можемо без політичного рішення на самому високому рівні? Ми вже близькі, ми бачимо вже шлях до запуску будівництва. В нас є забудовник, який виявляє бажання взяти нас, допомогти людям. Нам потрібна допомога влади. Ми знаємо, який шлях пройшов Градомир, як вони 15 років чекали і їхні будинки не будувалися. Тому ми маємо бути дуже розумними і не вірити всьому, що обіцяють. Вірити тільки справам, а не словам. Тому ми розуміємо, що нам не скажуть, ніколи не скажуть, ні, ми вас не будемо будувати. Нам скажуть, так, ми вас добудуємо, але пізніше процес іде. Тому нам конче необхідно персональне слово Зеленського, президента Зеленського. Восьмий місяць пішов, він нас ігнорує. Президенте Зеленський, не розповідайте у вашому зверненні про економічне піднесення та боротьбу з корупцією. Показуйте своїми справами. 11 тисяч сімей без даху над головою. Покажіть, що ви здатні управляти і робити позитивне в цій країні. Нам же, і вам, інвестори, довірителі банку Аркада, я бажаю взаємопорозуміння з вашими рідними, друзями, близькими. Ми пройшли великий шлях, довгий шлях. Протест, ну, безстрочний, безкінченний протест наш триває 8 місяців, але він почався набагато раніше, більше року назад. Я бажаю взаєморозуміння в ваших родинах, щоб ви поважали близьких, знаходили спільну мову. Тому що, як ви бачите, у нас не завжди ми по якимось дурним мілочам ругаємось, коли у нас одна велика мета, і ми маємо бути об'єднані. І в об'єднанні наша сила – це не просто слова, це наш, ну, лозунг, який має привести нас нарешті до перемоги. Бажаю всім здоров'я, душевного спокою, дуже багато розчарувань, нервів, суперечок у сім'ях відбувається між близькими людьми. Не потрібно цього робити, треба дивитись вперед, жити з оптимізмом, з вірою в перемогу, тому що таку силу, яку ми проявили, організувавши найбільший, найдовший в історії сучасної України. 218 днів стоять намети. 218 днів наші прапори розвиваються на Хрещатику, в серці країни, недалеко від Майдану. Тому немає ніяких жодних сумнівів, що ми переможемо. І справедливість буде встановлена. Якщо нам потрібно для цього буде змінювати країну, ми її змінимо. Ми заставимо чиновників працювати на народ. Ну, друзі, з Новим роком, традиційну пісню нашого президента. Люблю ані пішу в закон і хрустальних піде.
Их проблемы решает опять МВФ. ГПУ и НАБУ налажали уже. Не растет ВВП, но растут у всех же. Нынче можно легко говорить, словно скотчем заклеили рот. Но боимся, что нас изнутри разорвет, если мы перестанем шутить. И мы не понимаем, папа. И мы не перестанем, папа. А под куполом цирка с названием ВР врут нам слуги народа. С невысоким IQ, с нулевым КПД. Эти хак-миллионы меняют окрас. Он вчера папа-блок перешел в ППП. И сапог вытирает от нас ПТНПНК. И мы не понимаем, папа. И мы не понимаем, папа. Нам тотальный контроль применяют вожди. Кормят нас новостями, армада HD. Мы в такси на турне, кричи по густом. А спроси нас, что делать, ответим ХЗ. Самые смелые давно уж одели в КП. И давно отослали котлы и отток. И включен отрезвляющий душ. Маршируем колоннами в бар. И давно уж не сотня, а тысячи душ. Той небесной статистике враг. И плачет Украина, мама. Плачет Украина, мама. Святковий салют на Майдані, трохи видно тут. Передаємо вітання Віталію Володимировичу Кличку, який зараз в теплі зустрічає Новий рік, який десь з літа ігнорує нас, особисто не спілкуючись. Десь 3-4 мегамітинги провели вже, він не виходить. Друзі, ми віримо в Україну і віримо в нашу перемогу! З Новим роком всіх!